30 травня у школах по всій Україні традиційно пройшло свято останнього дзвоника. Відзначали його і в Вознесенській гімназії «Орієнтир». Для випускників 11 класів шкільний дзвоник у цей день пролунав в останній раз та став символом початку дорослого життя. Привітати школярів з цим святом приїхав голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Вітаю вас з праздником останнього дзвонка. Сьогодні останній дзвонок прозвучить для деяких учнів, і вони більше не повернуться в стіни своєї любимої школи, як учнів, а будуть тут уже в якості випускників. Вони йдуть в дорослу життя. Їх ждуть радості і незгоди, їх ждуть розчарування і побіди. Но цим і прекрасна взрослая життя, що ніхто не знає, що чекає впереду. Також до вітань приєдналася Вознесенський сільський голова Ольга Гарабажиу. У нас традиція, і нас сам Бог хранить і дає можливість цей праздник завжди проводити в цьому уютному очаге, который создали вместе родители и коллектив гимназии. Я искренне благодарна всем вам, что вы есть. Я горжусь вами. Окрім цього, на урочистій лінійці нагороджувало грамотами найкращих учнів, які досягли успіхів у різних сферах навчання за цей рік. Святкову атмосферу заходу підтримували художні номери, які підготували школярі різного віку. Завершилося свято традиційним останнім дзвоником, який підвів риску під черговим навчальним роком. Тридцятого травня останній дзвоник пролунав і для учнів Семенівської школи. В цей день школярі приймали привітання на свою честь. Сьогодні в нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли з квітами вітати випускників «Новий загін». Під час урочистої лінійки дітей привітав голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мурдик. Хотелось бы, значит, чтобы летом вы хорошо отдохнули, поправили здоровье. И 1 сентября пришли, значит, в школу и начали заниматься, значит, дальше. Ну а теперь, что я хотел бы пожелать нашим выпускникам. Хотелось бы, значит, чтобы вы в этой жизни не потерялись. Чтобы каждый из вас нашел то занятие, которое вам по душе. Значит, чтобы вы уверенно, гордо шли по этой жизни. Будут разные моменты. Будут и хорошие, будет и не очень, будут разочарования, будут и какие-то приятные, значит, моменты. Но вы идите все-таки по жизни уверенно и гордо. Особливу увагу цього дня приділили випускникам, для яких більше ніколи не пролунає шкільний дзвоник. Уже не будет частых наших встреч, конечно, жалко. Даже не то, что жалко, а очень печально, когда вы уходите со стен нашей школы, потому что, ну вот, вроде бы как-то и вот началось вот получаться, а вот раз и все, 11 класс. Ну, смотрите, какая у вас смена стоит. Подрастающее поколение, которое, я думаю, все-таки заменит вас. И, может быть, ну, я не хочу, конечно, говорить, но будет лучше. Тяжело расставаться с этим дружным классом. Мы привыкли на протяжении последних лет, что они нас на всех праздниках радовали. Я надеюсь, что на их место придет такая же достойная смена. Вам хочу пожелать, чтобы вы не потерялись в этой жизни, чтобы вы также остались вот этими звездочками и выросли в большие звезды, и радовали, и мы могли бы гордиться вами. З напутнім словом до випускників звернулися батьки та класний керівник. Пусть ваші мечти збиваються, пусть всі цілі ваші будуть достигнути. Я желаю вам знайти свою дорогу, ні мамину, ні папину, ні бабушкину в цій житті, і сміло по ній йти. У кожного із вас це обов'язково вийде. Ну а якщо вам понадобиться моя допомога, жду дзвінка, заходьте в гості. Під час урочистостей нагороди отримали учні, які стали переможцями різноманітних конкурсів. Всього цього року із шкільними класами попрощалося 288 випускників 11 класів,
З них двоє завершили навчання зі срібною медаллю, а 15 учнів отримали золоту медаль. «27 травня спеціальна районна комісія оцінила якість ремонту будинку учасниці бойових дій, інваліда війни першої групи Клавдії Дузенко, яка проживає у селі Борисівка Астраханської сільради. Домівку пенсіонерці оновили за рахунок коштів державного бюджету. За словами голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександра Мордика, завдяки таким державним пільгам вдалося покращити умови проживання багатьом ветеранам. Какие бы сложные и трудные времена мы сегодня не переживали, но все-таки забота о ветеранах, о инвалидам Великой Отечественной и людям, приравненным к этой категории, она всегда была на первом месте. И подтверждение того, значит, что сегодня вот мы присутствуем на сдаче, значит, такого дома, значит, после ремонта, хочу сказать, значит, что это за 10 лет 52-й дом, отремонтированный в Мелитопольском районе на территории 12, значит, сельских, значит, советов. В Мелитопольском районе на очереди еще таких, значит, два дома. Это инвалид первой группы село Орлова и инвалид второй группы село, значит, Терпение. В данный момент оформляется документация на ремонт этих домов. Как только документация будет оформлена, будет решаться вопрос по их ремонту. Голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко зазначає, що депутати райради також завжди йдуть на зустріч ветеранам Великої Вітчизняної війни. Я хочу сказати, що всі депутати 100% голосів завжди голосують за це. Це залежить від бюджету, від заявок. От, буває від 2 до 5 домів в рік ми ремонтировали ветеранам. Вот в этом году здесь, в селе Борисовка, маленькое село, но сегодня мы доставили радость женщине, которой уже 88 лет, которая прожила много лет в нашем районе, работала, видела войну, невзгоду. И вот сегодня в ее том пришла радость. Вот, я думаю, что я выражу мнение всех депутатов нашего районного совета, что мы в дальнейшем будем эту программу продолжать и выделять деньги на эти цели. Оглянувши будинок, районне керівництво залишилось задоволеним якістю роботи. По качеству ремонта, значит, ви бачили. Саме головне, значит, що довольна хазяйка, значит, цього дому, Клавдія Михайловна. Ну, а якщо вона довольна, значит, ми вважаємо, значит, що роботи виконані хорошо. І заслуга, я думаю, значит, в этом и тех людей, которые выполняли, значит, эти работы, это Мелитопольский район, сельхоз, которые работают уже ну, на протяжении где-то 5-6 лет. То есть этой работой будем заниматься, этой проблемой и в дальнейшем. Сама господиня також задоволена ремонтом та вдячна всім, хто був задіяний в цій роботі. Сделали фронта, сделали крышу, все бабулки, все 5 окон сделали. Конечно, нравится, очень нравится. А этот сделает мне завтра. Благодарю, что не забывают меня. Еще поживу, может, в своем доме. Хорошо, нравится. Все ребята такие довольны. Придут, работают, отдыхают. 4 поехали, что нужно, сделают. Послушно, я ничего не диктовала, они сами знали. У меня написана была памятка сельсовета, как следить, как они делают. На жаль, не завжди вдається виділити необхідні суми для ремонту будинків всіх, хто цього потребує. Та районне керівництво висловлює впевненість, що всі громадяни, які мають право на безоплатний ремонт, зможуть скористатися цією пільгою. Наприкінці травня аграрії Мелітопольського району провели робочу нараду, на якій обговорили низку поточних питань. Першим перед присутніми виступив директор Мелітопольського відділу фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Сергій Нікіфоров. Він розповів, що цього року з фонду виділено 16 мільйонів для оздоровлення малечі. Це діти застрахованих ліц, тобто офіційно працюючих
ваших работников, за которых вы уплачиваете единый социальный взнос, это и есть застрахованные лица, от 6 до 18 лет. Продолжительность смены утверждена не менее 21 дня, и дотация фонда социального страхования на удешевление путевки получается 43 гривны в день. Итого на 21 день 903 гривны идет. Наразі середня вартість путівки до дитячої оздоровчої установи складає близько 3,5 тисячі гривень. Незважаючи на дотаційні виплати фонду, така ціна для багатьох батьків залишається захмарною. Сергій Нікіфоров звернувся до керівників сільгоспідприємств з проханням допомогти своїм працівникам оздоровити дітей. Согласно КЗОТ і закону про профсоюзах, ви, мабуть, знаєте об этом, что предприятие может направлять часть средств на культурно-массовую, спортивную и оздоровительную работу в размере, какой утвержден будет коллективным договором, но не менее 0,3% от фонда заработной платы с отнесением этих затрат на валовые затраты. Найбільше часу сільгоспвиробники приділили догляду посівів, які наразі атакують шкідники. Дуже плоха ситуація у нас з вредителями, у нас багато пересіву по підсолнечнику, багато пересіву, тому що не очікували, що у нас набор, я думаю, буде, я вас роблю, об цьому хочу говорити, у нас чого, кого тільки в зимі немає. Это и совка, это и проволочник, и вот так сложилось, значит, что видите, все-таки зима была мягкая, что все, оно сейчас проявилось. Спеціаліст фітосанітарної служби Запорізької області Ольга Журавльова розповіла, що наразі найбільше постраждали посіви соняшника, які подекуди треба пересівати. Головним ворогом цієї культури є совка. Сейчас, на данный момент, совка откладывает яйцо. Значит, кто хочет работать трихограммой, на сегодняшний день это можно сделать. Кто не будет работать трихограммой, значит, ждете от рождения личинки и начинаете работать. Это случится тоже очень скоро, потому что я уже находила единичные экземпляры. Також великої шкоди посівам завдає луговий метелик. Сила летит лугового мотылька. 3-4 дня и готовьте препараты. Он начнет отрождаться и работать. Значит, по прошлому году работал хорошо борей, работал хорошо караген, коннект, даже и перитроидами работали, потому что это вредитель открытый, его видно, контактником можно сработать. Только не пропускайте сроки, не заводите его до такой численности, когда нужно давить колесами машин по дороге. Начало отраждаться, значит, начинайте работать. Ольга Журавльова зазначила, що окрім соняшника, слід приділити увагу збереженню і зернових посівів. Численность вредителей, да, достигла уже возрастного порога, мы начинаем работать. Значит, начинайте работать слабые поля. Там, где хорошо прогревается травостой, там уже клоп давно отродился и уже достиг своего возраста, когда можно работать. Сильные поля немножечко отодвиньте, там 2-3 дня, 4 можно. За інформацією фітосанітарної служби, в найгіршому стані посіви знаходяться на полях, що розташовані на території Новомиколаївської, Новобогданівської та Костянтинівської сільрад. Отже, аграріям, що працюють на цій території, слід більш ретельно провести роботи зі знищення шкідників. Читайте в свіжому випуску міськрайонної газети «Новий день», як газета відзначила свій день народження, про вибори президента України в нашому місті. Мелітопольській райдержадміністрації представили нового голову. Також на сторінках мелітопольські спортсмени отримали нагороди за високі досягнення та про те, скільки в наш час коштує шкільний випускний вечір. Як завжди у виданні – цікаві факти та корисні поради, розважальна сторінка. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.